роботі Смілянської міської ради нинішнього скликання намітилась певна системність. Сесії проводяться регулярно, раз на місяць. Тож у смілянських обранців за цей час накопичуються питання, які вони мають право озвучити на початку засідання. Я маю на меті повідомити про дії, які мають ознаку кримінального правопорушення та, на мою думку, потребують ретельного вивчення, а у разі підтвердження – рішучих управлінських дій з боку міської ради. Мною буде озвучено 4 окремих повідомлення. Перше стосується можливих змін до статуту КП «Сміла Комунтеплоенерго». Решта пунктів звернення депутата теж стосувались КП «Сміла Теплокомуненерго». Міський голова дав доручення вивчити і перевірити цю інформацію своєму заступнику з питань ЖКГ. Буде також створена депутатська комісія з вивчення питання щодо роботи КП «Сміла Комунтеплоенерго». Депутат Віктор Овчаренко свій час для виступу передав смілянину Івану Дзюбку. Він озвучив ряд своїх пропозицій міській владі. Одна із озвучених проблем – це хаотична торгівля на привокзальній площі. От зранку, перед самі часами, там буває вже чоловік 40. Це місцеві, які стоять там, де машини їздять, бо їм ніде більше нема де стоять. От. І якщо ви туди загнете, то ті, що з села приїдуть, їм вже нема куди вже. Бо там всього 48 робочих місць, по півметра там розкрашено краскою, криті місця. Значить, що я пропонував? Я пропонував, там є крамничка, школярик. Власник цього школярика викупив ділянку, там, де була хата знесена, зараз там зарослі. Я пропонував вам зібратися з власником базара, вам і власником цієї ділянки, викупити у нього, як він не хоче подарувати для суспільних потреб, викупити у нього цю ділянку, хай власник базара викупить, і організувати там робочі місця, торгові місця для селян. Також депутати вислухали колективне звернення від власників квартир в новобудовах за адресою Мічуріна, 22. Ці сміляни просили зняти з розгляду питання про поділ земельної ділянки біля їх будинків, бо там є суперечливі моменти. Та все ж депутати обговорили всі за і проти у ситуації, що складається. І не тільки не зняли проєкт рішення з розгляду, а й проголосували за нього позитивно. Також на сесійному засіданні заслухали інформацію про діяльність відділу поліції номер 2 Черкаського районного управління поліції про стан законності, боротьби з злочинністю, охорони громадського порядку та результатів діяльності на території міста Сміли. Крім сухої статистики, начальник відділу поліції Денис Буштрук окреслив перед депутатами ряд проблемних моментів. Я не буду розказувати, для чого потрібно відеонагляд міст, я думаю, всі розуміють. Ну, от, наприклад, я попитався вивчити це питання, скільки камер городських стоїть в місті Сміла. От, на сьогоднішній день, ну, мною було встановлено 32 камери, які належать міській раді, які були встановлені в 2019 році, якщо я не помиляюся. Є у мене перелік, де вони стоять, із них 26 не працює. Тобто, чуєте, 32 камери є, 26 не працює. По різним причинам. Там заліло водою, немає інтернету, немає живлення. Там. Це відеоспостереження, я не розумію, тут всі розуміють, всі розуміють, що це не мені одному треба, це треба місту. І це не власність буде поліції, це власність буде громади, міста буде. І сервер буде знаходитись всі десь. І на балансі вся це відеоспостереження буде міста. Мені, як поліцейському, потрібен той доступ для того, щоб я мог більш ретельно, оперативно реагувати на повідомлення. Той же, як примір, Кам'янка, 40 камер у них стоїть, які всі працюють. В городищі міста, я чого за них говорю, тому що ці города теж в обслуговуванні. Ми, співробітники, 28 стоїть камер, які всі працюють. Ми повернемося до цього питання, звичайно, безпечне місце. Ну, я скажу, що в 2019 році було виділено кошти в сумі 200 тисяч гривень. КП «Варта», у нас існувало таке підприємство, да, на закупівлю відеокамер, відеоспостереження. Ну, по-перше, якість цих відеокамер вам озвучив Денис Сергійович, які були закуплені. Ну, це камери для особистого користування або для приватного домоволодіння. Другий випадок, коли вони поставлені, ну, відомо де, да, але чому вони не працюють на сьогоднішній час, ну, сьогодні нами, чи вчора, верніше, створена інвентаризація, ми хочемо провести інвентаризацію цих камер, але, звичайно,
ну, ці камери, я ще раз кажу, це для приватного якогось користування, вони можуть бути присадибні десь якісь забудові, можливо, тут у дворі нашого виконавчого комітету стоять, або ще щось, або ще десь, або ще. Можливо, в парки, в нашому центральному парку, да? Але жодна камера не щитує номера. Да, звичайно, купи платить двічі. Одного разу можна було поставити на в'їздах, на виїздах камери, ну, але цей безсистемний контроль, керівника КПВАРТа нема, бухгалтера КПВАРТа нема, майно невідомо де, кошти перераховувались не через казначейський рахунок, а цьому підприємству на банківський рахунок. Зараз ми займаємося цим КПВАРТа, це Олександр Володимирович, Сергій Анатолійович, ну, зараз виясняємо, ну реально, навіть якщо ті 26 камер, ну вони і запрацюють, ну, але вони ефекта, ну, для поліції практично немає. Ми розуміємо, що, ну, наприклад, та камера, яка щитує номера, да, ну, сьогодні вона на ринку коштує там приблизно 25-26 тисяч гривень. Да? Ну, вона не дешева, це не за 300 гривень купити ту відеокамеру. Ми пропрацювали ці питання, мінімум той, який повинен стояти, це повинно бути серверне обладнання. Буквально, я думаю, на наступному тижні до нас приїде представник, які працюють в Житомирі, які працюють в Чернігові, які працюють в Рівно, які працюють в Тернополі. Це ми спільно з Денисом Сергійовичем працюємо в цьому напрямку. Вони нам презентують ту програму, хоча б розпочати з мінімума, потім можна залучати і тих самих підприємців просити, і залучати кожен рік, додати в цю мережу, ну, відеокамери для того, щоб було, могли працювати і поліція, і ми. Також начальник поліції закликав депутатів намітити собі розгляд питання заборони торгівлі алкогольними напоями у нічний час. Наголосив і на потребі покращення вуличного освітлення у Смілі та ремонтах дорожнього покриття. Це комплекс певний, так? От тож продаж алкогольних напоїв у нічний час. Депутати проголосують, буде рішення. Ночі не будуть торгувати спиртними напоями, зменшиться якийсь відсоток пограбувань, злочини проти особи. Ведь у нас не завжди, вернее, є аспект, коли правопорушник в нетверезому стані, а є і жертви, які ночью йдуть з роботи або рано утром купляють спиртні напої, да, і йдуть уже в нетверезому стані, і вони становяться жертвами цього правопорушення. Це ми в місті. Освітлення вулиць. Я часто, скажімо, ночью знаходжусь в місті і много вулиць, які дуже-дуже погано, особливо у приватному секторі, є вулиці, я так розумію, воно з радянських часів було построєно. Одна частина, по одній частині стовби світяться, по другій взагалі немає. Я розумію, що це не за день, не за два це робиться. Ну, тот же незадовільний стан деяких ділянок, ті ж самі я. От на пушки постійно у нас трапляються ДТП. Більша частина цих ДТП, тому що водії починають об'їжджати ці ями, і виходить ДТП. Інформацію від начальника поліції депутати прийняли до відома. Далі в робочому порядку розглянули всі питання порядку денного. Непорозуміння викликало лише додаткове питання, що стосувалося надання дозволу Тимченку ОВ на відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на вулиці Шолома Лейхема. Це спірне питання, і воно пройшло земельну депутатську комісію перед самою сесією. Більшість депутатів не змогли його обговорити. Сьогодні комісія розглянула це питання, комісія рекомендувала винести це питання на розгляд сесії. Пані Радичко, ви зазначали. Під час попереднього засідання комісії, яке було здійснено виїзне на набережну, ми рекомендували пану Тимченку надати будівельну експертизу, яку він сьогодні надав. Висновок будівельної експертизи. Вашу думку, що давні, можна він... Ну, я ж не можу досліджувати, я не маю таких питань. Думаю, всі зрозуміли, що це за питання, в чому суть взагалі і спірної частини. Тобто, дивіться, як було зроблено. В прибережно-захисній смузі ще, мабуть, в 18-му чи 17-му році була збудована стіна, бетонна стіна, яка потім самочинно на міській території була вона збудована, яка потім переросла в приміщення, яке зараз вже знаходиться як кафе, дитяче кафе. Коли ми вийшли на минулі комісії, ми ініціювали вихід робочої комісії на набережну. Ми зафіксували факт незаконного будівництва, самочинного захвату цієї земельної ділянки. Інспекція з благоустрою це зафіксувала. Ми встановили факт, більше того, і ще одна
опірна стінка, яка без жодного дозволу, без жодного документа була поряд збудована, теж 5-метрової вишини, без жодного документа. У нас є висновок також проєктної організації, яка дала свій експертний висновок, що вона побудована без жодних документів і рекомендують її демонтувати, так як вона несе загрозу. Дійсно, пан Тимченко не надав на той час жодних документів, які підтверджували чи проєкт, чи експертний висновок. І комісію було ініційовано, щоб він надав цей висновок. Вчора, я так розумію, цей експертний висновок був наданий компанією, яка не має, я так розумію, сертифікації надавати такий висновок із Кропивницького. Але як він був дуже цікаво наданий. Тобто за день ніхто туди не приїхав, тому що в нас там стоять камери. Я спеціально передивився камеру, яка направлена, тобто ніяких експертів там не було. У нас були там працівники, які працювали, ремонт робили. Він не дав можливості зараз комісії долучити оцей експертний висновок до документів. Так як розуміє, що тільки ми долучимо офіційно цей висновок до документів, я ж зразу звернуся в правоохоронні органи про кримінальну відповідальність за те, що цей експертний висновок зроблений без проєкту. Тому питання, воно-то наче пройшло комісію, але чи ми йдемо законним шляхом, даючи змогу прибережній захисній смузі узаконити зараз оцю капітальну будівлю, ну, це вже питання дуже риторичне. Тож депутати проголосували не включати це додаткове питання до порядку денного, а на майбутнє просили відпрацювати системність у роботі депутатського корпусу. Хочу просити, щоб наступного разу стосовно нашої процедури, якщо якесь питання виникає, а депутатські слухання вже пройшли, його вже не потрібно виносити. Тобто наступного разу депутатські слухання – це вже кінцева точка. Ми починаємо сперечатись тут. Тому я, до речі, просив це врахувати. Давайте до вивчення його. Не спішимо. Я сам голосую за це питання. Я про всі питання. Більшість депутатів погодили, що потрібно внести зміну у регламент роботи Ради і депутатські слухання проводити за день до сесійного засідання, щоб всі нюанси питань з'ясовувати вчасно і ґрунтовно.